Стоять! Сидеть! Голос! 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 Такий вигляд зараз має Макс. Це бельгійська вівчарка. Поки що собака не розуміє команди українською мовою. Проте він вже має нового господаря, який займається його дресуруванням. Максу близько 3 років. Він гарної фізичної форми і стане добрим помічником українським нацгвардійцям. Дану собаку закріпили за мною. Собака є дуже хорошою, можна сказати, для дресирування. Одна з найкращих. Базою команди вона всі знає, на затримання. З часом собака привикає, розуміє, що я не несу для неї ніякої там небезпеки, і вона вже приручається так. Тоді... А зараз Макс приймає вас вже як господаря? З перших днів прийняв, ну, не було такої агресії в нього. Те, що пес бойовий, доводить не тільки його підготовка. Коли його знайшли, на шиї був ошейник російського виробника. Такі використовують для службових собак. Дана собака був знайдений в такому ошейнику. Камуфляж як російської армії із вишивкою 5.45 «Защитник». Дана фірма ошейника «Такдок К9» використовується в Росії для підрозділу спеціальних собак. Це було вже перевірено. Ще 5 днів тому Макса звали Бакс. І жив він у родині Бойдашів. Село, в якому проживає родина, було оточено російськими військами протягом березня. Коли село звільнили, один з собак, який належав, ймовірно, Росгвардії, прибився до будинку. Інші розбіглися селом. Почав прибігати, оце тут отако стане, і дивиться у двір сюди, виглядував. І це я йому сюди в каструльки почала їсти виносити. І так винесу, прям поставлю, їду, вправляюся. А він прибіжить, покушає і сюди, і так бігав. Он мимо сусіда, отак, по городах. І це бігав, а потім перепригнув уже і в двір зайшов. Прям туди зайшов, в двір до мене, в кухню за мною зайшов. Ну так, так вийшло. Та й так він тут і залишився. У Валентини невелике господарство. Є гуси, коти та собаки. Проте, каже жінка, жодній тварині Макс не зашкодив. Навпаки, собака потоваришував з вівчаркою родини Сімою. Жив з нею в одному вольєрі. Разом їли. Це моя, то вони вдвоєм тут жили. Вдвоєм тут существували. Ну, мирилися, не скандалили. Все було хорошо. Да, скучаєш, скавчиш. Як би так. Коли інформація про бойового собаку почала ширитися у соцмережах, Валентині почали телефонувати люди і пропонувати за бельгійську вівчарку гроші. Найменшою сумою було 15 тисяч гривень. Проте жінка навідріз відмовлялася. Дзвонили із Новодеси, нам дзвонили, з міста дзвонили, тому що, ну як вам сказати, зразу чутки пройшли, що собака є хороша, красива, дорогостояща собака, сама по собі, навіть вона дорога була. Так як нам казали, це $1200 ця собака стоїла. Ну, так як вона ще й обучена, що молодий пес, 3.5 роки. Ну, я, по-перше, ну як вам сказати, да, в селі зараз крутно, живемо за счет хазяйства, там, за счет коров. Но то, що відбувалося в Бучі і в інших городах, ми дивилися, то це не зрівнюється ні з якими грошима. Собаку потрібно треба було віддати, щоб була польза цієї собаки. Гроші – це по сравненні з цим, ну, буквально нічого, маєте. Зараз Валентина сумує за вівчаркою, проте впевнена, що Макс добре послужить українським військовим на захисті України. Світлана Кльосова, Даніл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв. Що вам казати?